Фактично нове життя зараз починає пані Тамара. У жовтні вона втратила чоловіка. До повномасштабної війни він працював на комбінаті «Запоріжсталь», потім добровольцем пішов на фронт. Он сказал, не то, что он должен, обязан. Говорит, я не буду себя уважать. Говорит, а потом и ты не будешь меня уважать. Говорит, я все, взял документы и пошел в военкомат. Спершу Тамара, син та донька справлялись із втратою самотужки. Потім родині запропонували участь у проєкті «Незламна мама» від фонду «Маша» та гуманітарної ініціативи групи «Мединвест. Рятуємо життя». Рассказали, что психологи есть. Я была уже, наверное, в том состоянии, что мне, наверное, надо было это. Жінка, не роздумуючи, погодилась. Три тижні вона разом з дітьми провела на заході України. Була терапія, була тілесна терапія. Щось вроде йоги напомнило, але це щось теж дуже необычне, на самом деле, я з цим не сталкивалась. І арт-терапія теж робили поділки, там рисували, картини, сумки. Не менш насиченими дні були і у малечі. Був прекрасний дитячий садик. У мене Саша в мій дитячий сад не хоче ходити, а тут він просто біжав туди. Дочка ходила, у них теж були ресурсні групи, була арт-терапія, були настольні ігри, вони там грали. В общем, такий спортзал, походи на свіжий воздух. Сім'ю хижняків підтримують друзі та родичі. Втім, робота із психологами проєкту «Незламна мама» дала неабиякий позитивний ефект, каже пані Тамара. Друзі, все зі своєї сторони, от нічого, ти молода, вся життя йде далі. А спеціаліст розказав по полочкам, тому як треба, як не треба. Діти стали спокійніше, от, і я, тобто, ну, мені, ну, правда, прийшло на пользу. Вот, общение с психологами, я и отдохнула, и расслабилась, выдохнула и поняла, что надо все, надо развиваться же дальше ради детей.